Іринко, ти коли перевдягаєшся в зимовий гардероб, в тебе бувають приємні сюрпризи? Саша, досить таки часто, тому що я трохи забудькувата, і я можу десь в якійсь кишенці забути якісь 20-30 гривень. А іноді, можливо, більше. Найбільшу суму рекордну, яку знаходила, це 500 гривень. Навіть таке було. Ого, слухай, ну це досить непогано. Мені здається, це навіть є такий стимул. Знаєш, забути в минулому році, що ти там залишив в кишені, щоб в наступному році або в наступному сезоні, коли перевдягаєшся, знайти ось такий приємний сюрприз. А давай запитаємо, чи буває таке у нашого гостя. До нас сьогодні в студію завітав Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, запрошуємо вас до нас. Так, вітаю. У вас таке все святкове. Вітаємо вас, пане Андрію. Так, сьогодні в нас Різдво, таке приємне сімейне свято, а от ми тут говоримо про гроші. Ви яку найбільшу купюру знаходили в кишені так раптово, коли забули про неї? Серед старого одягу? Напевно, десь гривень 200, може. Так. Пане Андрію, а 8300 доларів не знаходили? 8300 доларів? Це хто такий щасливчик? От суддя Київського апеляційного суду якраз. Подробиці сьогодні обговоримо у другій інформаційній годині проєкту «Вікенд». Другий рік українці змушені відзначати різдвяні свята в умовах повномасштабної війни. Та завдяки мужності воїнів ми зустрічаємо їх у вільній та незламній Україні. Із прийдешніми святами привітав українців прем'єр Денис Шмигаль. Побажав добра та єдності кожному громадянину. Дорогі українці та українки, на небі от-от зійде перша зірка, що ознаменує початок святого вечора – вечора перед Різдвом Христовим. Другий рік поспіль українці зустрічають різдвяні свята в умовах повномасштабної війни. Але завдяки нашим воїнам українці зустрічають різдвяні свята в Україні. У вільній, незалежній, незламній Україні. Завдяки зусиллям енергетиків в українських домівках є світло і тепло. Завдяки лікарям і рятувальникам врятовано тисячі життів. Відповідальні громадяни та бізнес підтримують Збройні сили та економіку країни. А вчителі і педагоги продовжують виховувати і навчати майбутнє України. Майбутнє, яке, я впевнений, сяєтиме так само яскраво, як і вечірня зоря напередодні Різдва. І хай де ми цього вечора – на передовій або в тилу, вдома або тимчасово ні, з друзями або з побратимами за родинним столом чи на нічній зміні – ми разом. Бажаю, щоб кожен відчув добро і тепло незламної єдності українського народу. Нехай Різдво Христове сповнить усіх нас силою і натхненням на добрі і відважні вчинки заради ближніх та всієї нашої України. Христос рождається! Славімо Його! Дуже надихаюче звернення від прем'єр-міністра нашої країни. І редакція Ukraine World News також з прийдешніми святами вітає всіх українців. Я особисто... До речі, ми перші, бо перша зірка вже зійшла, і ми можемо вже говорити, Христос народився. Славімо Його. Славімо Його. Ми перші, бачите, ексклюзив. Я, користуючись нагодою, хочу попросити вибачення. Я знаю, що мене зараз дивляться мої батьки. Хочу вибачитись за те, що в нашій родині ми вперше будемо за новим календарем святкувати Різдво. І, мамо, тату, вибачте, будь ласка, що я не з вами в такий день буду. Але треба тримати інформаційний фронт, тому... Треба працювати. Треба працювати, будемо працювати. Пане Андрію, як ви плануєте святкувати? Що у вас на завтра заплановано і чи сьогодні буде у вас 12 страв на столі? І взагалі, от ви вперше сьогодні будете святкувати, чи взагалі святкуєте? Ну, я думаю, що більшість українців вперше саме сьогодні буде святкувати. Ми вже тепер йдемо в ногу з усім цивілізованим світом нарешті. Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким взагалі можливо нам тут сидіти і взагалі всій Україні святкувати це свято. Тільки наші воїни тримають державу, тримають фронт і щодня дуже гарно нищать нашого ворога. За це їм велика вдячність. Ну, а ми чим можемо, тим допомагаємо, в тому числі і фронту, і цивільним, і вимушеним переселенцям. Тому тут зараз, під час війни, кожен українець, українка повинні робити все, що тільки можливо. А чи буде 12 страв, ну, це не може бути святий вечір без 12 страв, бо інакше це вже не святий вечір. Тому обов'язково 12 пісних страв заплановано після вашого ефіру.
все буде спожито. Ну, може не все. Так, чого вам, до речі, також і бажаю. Дякуємо. Ми теж вдома готуємося святкувати. Готуємо 12 страв, можливо, не, знаєте, не супер ексклюзивних, але я навіть там кілька шматочків хліба теж рахую за страву. Все рахується, так. Тому да. Оливки окремо страва, грибочки мариновані страва. От тобі 12 страв так можна назбирати. Ну давайте для смаку вже перерахуємо. Вареники з картоплею, вареники з грибами, вареники з капустою. Це все окремі страви, так? Так. Огірочки, помідорки, капусточка, грибочки. Пане Андрію, я вас куття, саме головне куття. Перерахуйте. Уже шлунковий сік виділяється. Є таке трохи. А у вас є якась улюблена різдвяна страва? І, або, можливо, страва, з якої асоціюється Різдво, ну, окрім куті, звісно. А так, справа в тому, що кутя якраз і найбільше... Я поки все не з'їм, всю кутю, яка є, скільки б її не було зварено, я до наступних 11 я не перехожу. Тому, ну, кутя – це основна страва, і вона дійсно така... Вона з нашої землі. Тому що і пшениця, і мак, так, і мед. Ну, хто додає і горіхи, ну, це все те, що родить наша земля, саме тому кутя у нас така, яка вона є. Ну, ясно, що зараз вже є різні варіанти з рисом, там, хтось навіть з гречкою, але класична українська кутя, звичайно, що на пшениця, мак, мед, горіхи – це та, ті обов'язкові інгредієнти, які повинні бути. Ну, а все інше вже за смаком. Ну, і за смаком хтось любить густу кутю, а хтось таку більш рідку. Я більше люблю таку густеньку. Так. Зрозуміло. Ви не вегетаріанець? Ні. Я дуже соромно сказати може, але я такий наполегливий, затятий м'ясоїд. Хотілося, пане Андрію, запитати у вас, як в економіста, а так. Чи будете ви економити на новорічних святах? Чи от Різдво, зокрема, і Новий рік – це такі свята, на яких економити не можна? Ну, може, я би економив, але вже пізно. Уже основне все закуплено, тому вже економія не вийде. Хоча зрозуміло, що кожен з нас, от ми зараз рахуємо, коли підходять свята, ми рахуємо, скільки обходиться там святковий стіл, там різдвяний, новорічний, і ми так рахуємо, що зараз більшість оцінок приходить до того, що в півтора-два рази святковий стіл цього року дорожчий, ніж в аналогічний період минулого року. Але все одно кожна сім'я, кожна людина, вона розраховує своїх можливостей. От у вас є, грубо кажучи, 1000 гривень, ви більше, ніж на 1000 гривень ви не купите. І ви вибираєте собі раціон. Ну, добре, що зараз є вибір величезний і в супермаркетах, і на ринках, на базарах. Ну, можна вибрати на будь-який смак, на будь-яку кишеню, на будь-який розмір. В всякому разі святковий стіл – це те, що можуть на щастя собі дозволити, ну, всі українці, навіть в умовах війни. За що ще раз дякуємо Збройним силам України. Величезна подяка і низький уклін тим, завдяки кому ми, українці, можемо відчути ці свята і можемо провести час в родинному колі. А як от свята і витрати людей впливають на певні економічні показники? Тобто... Це дуже гарне питання, тому що завжди свято – це що? Ми більше купуємо. Більший попит, він породжує більше виробництво від виробників. І тому завжди святкові дні, ну, я як економіст, я би хотів, щоб у нас подібні святкові дні були хоча б щотижня. І тоді стимул для... Грошей би тоді не вистачило. Стимул для розвитку економіки був би чудовий. Звичайно, що це є мотивація і для виробників, і для торговців, для того, щоб виробити більше, закупити більше, тому що споживання, попит в святкові, передсвяткові дні, навіть після святкові дні, кілька днів попит підвищений, і це для економіки завжди плюс. Ну, взагалі, у нас ця тема зараз цивільної економіки, вона дуже спекулятивна. Ми знаємо таке гасло, яке я при нагоді завжди це... На цьому наголошую зараз, якщо дасте можливість, також наголошую. От у нас в суспільство закинуто така тема, я вважаю, що це чистої води російське ІПСО, і коротко воно звучить – дрони замість бруківки. А якщо розшифровувати цю фразу коротко, це що означає? Це означає, що ми маємо цивільну економіку згорнути, так? Не будувати, не ремонтувати, не споживати, наприклад, в магазинах, в тому числі на свято, і все витрачати на дрони. Ну, це такий підхід, він, так м'яко кажучи, він трошки примітивний. Чому? Тому що і Збройні сили України, і всі наші силові органи отримують кошти з державного бюджету. А державний бюджет наповнюють тільки платники податків.
Немає іншого джерела, немає інших грошей у держави, ніж гроші платників податків, фізичних і юридичних осіб. Якщо ми закриваємо цивільну економіку, це значить, що не буде податків, в тому числі на дрони, в тому числі на всі потреби наших силових органів і Збройних сил України. Тому добре, що ви зачепили цю тему, відштовхнулись ми від споживання. Чим більше цивільній економіці працює суб'єктів господарювання, в будь-якій сфері, абсолютно немає значення. Чим більше зайнято людей, українців, тут, тим більше ми сплачуємо податків. Фізичні і юридичні особи, і тим більше бюджет має можливості і кошти, в тому числі на потребу війни. Тому війна це зараз забирає в нас в державному бюджету 50% витрат, але інші 50% – це цивільна економіка. Якщо її не буде, то не буде отих перших 50% сплачених податків для Збройних сил. Тому розглядати треба будь-які питання не лінійно по першому факту, що там хтось бруківку там за завищеними цінами закупив чи зробив, і давайте ми закриваємо всі роботи, всі ремонти, все будівництво. Ні, це треба розділяти ці питання. Там, де є місце корупції, треба боротися конкретно корупціонерами, а не закривати всю сферу. Тому що, повторюю, цивільна економіка не менш важлива, але без неї не буде фінансуватись війна. Всі потреби на війну. Саме тим, щоб не було корупції на війні, і обурюються українці, і тому і наголошують на тому, що дрони і військове виробництво якби має бути в пріоритеті, а вже потім все інше. І от темрява завжди програє, зло програє. Сьогодні це наша спільна мета і мрія, і саме за це ми молимося завжди. А нині особливо. Щойно з'явилося відеозвернення президента України Володимира Зеленського. Зі стін нашої Києво-Печерської лаври лідер привітав українців з Різдвом Христовим. Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як важливо, щоб ті, хто зараз не поруч і боронить Україну, були на зв'язку. Як радісно побачити на екрані пташечки, які означають, що повідомлення доставлено і прочитано. Як важливо отримати відповідь від них. Як змінились наші подарунки, цінності, традиції. Як сьогодні важливо не стільки те, як ми прикрашаємо свої оселі, а те, як захищаємо свої домівки. І прибираємо з них сміття. Вимітаємо ворога зі свого дому. Як тішимось, коли помічаємо у вечірньому небі першу зорю і не бачимо в ньому ворожих ракет і шахедів. Як радісно і дзвінко звучать сотні наших колядок. І всього три слова «відбій» повітряної тривоги. Як змінились наші побажання? Як змінились бажання дітей? Від простих і звичних, аби тато раніше повертався з роботи додому, до «аби тато повернувся». Щоразу, коли дивлюсь звернення нашого президента, от особливо минулий рік, на новий рік, і от щодня ми бачимо, але святкові вони такі особливі ці звернення. Я не можу стримати сліз. От у мене і зараз очі просто на мокрому місці. І дуже б хотілося, звісно, щоб вже наступного року, ідучи в 2025, вони були радіснішими. І вони були не пов'язані з війною, а були пов'язані лише з нашою перемогою. Я можу натякнути, чому наступний рік буде завершенням війни нашою перемогою. Тому що наступного року рівно 100 років від створення отої вісі зла, яка називається Радянський Союз. Він був створений в 1924 році. Наступного року рівно 100 років. І я впевнений, саме наступного року ми всі разом похоронимо от це все радянське, пострадянське, яке, на жаль, на нас пішло цією армадою, війною на Україну, як це було і 100 років тому, на жаль. Пане Андрію, але ж подивіться, що робиться в країні. Ми прибираємо максимально скрізь імена радянських діячів, прибираємо скрізь зірки. Ми перестаємо дивитися радянські фільми, врешті-решт. Чи не здається вам, що ми вже поховали Радянський Союз?
ну, майже поховали, але поки ми не переможемо. Цвяхи ще не забили, так? Так, ще не забили цвяхи в цю труну, чи я би там і шурупи такі безвідмовні закрутив. Поки не буде знищена оця імперія зла, тому що Російська Федерація – це сьогодні недобитий Радянський Союз. І поки ця вісь зла повністю не буде знищена, а саме так вісь зла її назвав в свій час Рональд Рейган, так, Радянський Союз зруйнувався сам, до речі, через економічні причини переважно, але його така бліда копія під назвою Російська Федерація досі ще, на жаль, існує. Я сподіваюся, що наступний рік, рік сторіччя створення Радянського Союзу буде останнім роком оцієї імперії зла під назвою Російська Федерація. Ви знаєте, пане Андрію, я як людина, яка жодного дня не жила в Радянському Союзі, коли чую від оцих любителів жовтого морозива і ковбаси по 2 копійки, коли чую, що в Радянському Союзі добре жилося, нам так там подобалось і так далі, я завжди дивуюся. І мені, наприклад, не зрозуміло, чому людям там подобалося. Тому що, наприклад, зазвичай який там аргумент? От мені безкоштовно дали там квартиру і так далі. Вивчаючи історію, ми ж розуміємо, звідки брали кому ці давали ці квартири. І в кого забирали, да. Що найголовніше. Як ви думаєте, коли зникне ось ця ностальгія старшого покоління за Радянським Союзом? Ну, у більшості людей ностальгія не так за Радянським Союзом, як просто за своїми молодими роками, які завжди здаються краще, ніж там уже в поважному віці. Я трошки великий секрет вам відкрию, я трошки зачепив Радянський Союз, так зовсім трошки. І я вам можу сказати, що це таке. Оце ви назвали пломбір там за 3 копійки. Я ще так можу назвати там томатний чи березовий сік за 9-10 копійок. Я вже не пам'ятаю, який за скільки. Один за 9, другий за 10. Докторська ковбаска. Докторська ковбаска, в якій м'яса там близько не було, тому що в мене один з родичів працював на м'ясокомбінаті. Він розказував, з чого це все робилося. Ще й дефіцитна. Так, тотальний дефіцит. Я не один десятків разів відстояв там в величезних чергах, які починались з вулиці, там за якоюсь, з якимось копченим сиром, бо це коли його кидали, чи як тоді казали, коли його там дістати було, це нереально. До речі, на будь-які от подібні свята, ну це взагалі прибрати чи наповнити свій стіл святковий, це величезна проблема. І тому самі такі важливі страви, які були самі примітивні. Олів'є, так, воно смачне, майонезу накрутив, там накидав купу інгредієнтів, апельсини, лимони, мандарини. Ну, це вже була, це було майже недоступно. Це величезна була розкіш. Ну, ви знаєте, все пізнається в порівнянні. До речі, безкоштовних квартир ніяких не було в Радянському Союзі. Їх надавали як, ну, за якісь там заслуги чи надавали працівникам ті підприємства, які могли собі дозволити будувати для працівників. А от квартири отримали ми всі якраз при незалежній Україні. Пам'ятаєте, коли був так званий нульовий підхід, кожна сім'я отримує у власність ту квартиру, в якій вона жила в радянський час. І тому саме Україні треба завдячувати, що всі ми отримали у власність квартири, якими могли потім розпоряджатись на свій розсуд. Це, до речі, до слова. Ну, але в цілому, от ви питаєте, коли вже ця ностальгія закінчиться, ну, знову ж таки, все пізнається в порівнянні, але знову це ностальгія просто за молодими роками. Це не ностальгія, повірте, я так згадую, за чим я можу ностальгувати в Радянському Союзі? За чергами, за дефіцитом. Я займався спортом, нічого не було. Футбольних буц не було, м'ячів нормальних футбольних не було, так само дістати десь там з Москви, хтось приїде з відрядження, щоб привіз звичайний футбольний м'яч, яких зараз повно. Ну, тотальний дефіцит. Всі... Зараз це дуже складно уявити, навіть що таке життя колись так було. І от мені цікаво, чи корупція, яку ми боремо і ніяк повністю не поборемо, хоча кажуть, що повністю її побороти не можна, чи це також наслідок нашого радянського минулого. Засунув руку до кишені, а там долари. Схоже на сон. Аж ні. Це реальність судді Київського апеляційного суду Юрія Сливи. Якщо, звісно, вірити його словам. Суддю підозрюють в отриманні хабаря. Під ременем в упаковці з-під кави в нього знайшли 8300 доларів. Та чоловік божиться, кошти не брав і дізнався про них випадково. Знав, що в мене кошти, я вам клянусь, чи я не дурачком, щоб так не зробити. Я попросився просто з ними і ці кошти викинув би чи в туалеті, чи де-небудь підкинув. Там. Один працівник набу нас веде, настроє, я б точно їх позбавився. Я не знав, що це кошти.
тривало час, згодом, через деякий час, я всунув руку в кишеню, і так сталося, що я попав кілька пальців в цей пакет. Дивлюся, а там гроші, долари. І в мене паніка, ступор. Що, мені зараз прийти до працівників НАБУ і сказати, о, я знайшов у себе в кишені пакет, а там долари? Я не знав, що робити. У мене ступор. Я вам скажу щиро, де вона така мрія, ну, думка була, що в мене не буде шукувати. За версією слідства, суддя Київського апеляційного суду В'ячеслав Дзюбін отримав 35 тисяч доларів хабара за зняття арешту з двох літаків у справі колишнього керівника «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва. Собі залишив 10 тисяч, а решту розділив між трьома колегами. Ігор Паленник нібито отримав презент від Дзюбіна у коробці з-під віскі. Суддя Віктор Глиняний у рекламній брошурі інтернет-провайдера. Ну а Юрій Слива, про якого ми згадували, в упаковці з-під кави. Ну, це якраз про те, про що ми говорили на початку ефіру. Про те, що, от, знаєте, це відчуття, я просто можу це порівняти, мені здається, з коли дістаєш курточку, яку носив того року, і там випадково знаходиш гроші. Ну, мені здається, здивування було дуже чути в голосі пана судді. Я вам нагадаю, як попередні роки, вже не пам'ятаю, рік, два чи три роки тому, як один, здається, також суддя, приблизно в ці дні, як він сказав, що це колядував. Я, що це я наколядував. Там набагато більша була сума, наскільки я пам'ятаю. От він так наколядував, і все в доларах. Ну, дітки ходять по вулиці, долари. Продуктивна колядка, я б сказала. Продуктивна коляда, але я хочу нас так трошки заспокоїти на майбутнє про подібні історії. Справа в тому, що в нас, от ми маємо вже реалізацію чудової програми «Дія». Ми бачимо, як дуже багато процесів, де стосунок держави і людини, вони автоматизовані. Тобто там вже корупції не може бути. Там при видачі прав автомобільних чи реєстрація автомобіля, де це все раніше було на хабарях, там іти в рест, куди щось отримати від держави. От щось схоже буде і по судових рішеннях. Більше того, нас чекають електронні гроші. Електронні гроші – це обіг коштів. Мінімізація готівки. І мінімізація готівки, і будь-які операції тільки на основі контрактів. У вас є контракт, тоді гроші вам перераховуються. Нема контракту – нема перерахування грошей. З контракту, відповідно до ставки податку, йде податок. Тому от ті всі історії із готівкою, із цими хабарями, вони рано чи пізно в нас завершаться. Якраз через розвиток інформаційних технологій, оцих програм автоматичних, тому що як побороти корупцію? Один з методів. Так, треба боротись. Ми настворили багато антикорупційних органів, щось результату не дуже бачимо. Чому? Тому що корупцію здійснює людина. А комп'ютерна програма, вона як запрограмована, вона не здійснює ніяких корупційних дій. Тому там, де ми зробимо мінімізацію людського фактору, а це вже ми у всі сфери життя вже до цього йдемо, мінімізуємо людський фактор і буде мінімізовані можливості взагалі для корупційних дій як таких. Тому що майже все вже буде автоматизовано. Тому на цей рахунок ми зараз у цій історії дивимося. Я думаю, за пару років ми будемо сміятись, як це взагалі таке було можливе. Можливо, буде ностальгія навіть за цим. А ви от навели просто приклад максимально там автоматизованого отримання водійського посвідчення. І буквально цього тижня була новина про те, що спритники, там група з трьох людей, також за хабарі видавали водійські посвідчення. І процес, який максимально автоматизований, ми знаємо, що коли отримує людина водійське посвідчення, здає іспити, все відбувається під відеонаглядом. Тобто, ну, начебто вже ну, не можна оминути цю систему. І тут вигадали, інструктор натискав на педалі, чого позаду працівник, який контролює це все, типу не помічав. І показував там якось жестами, як куди там повертати, як розумію, і там коли включати поворотники. Ну, ви повинні розуміти, що і тут вигадали. В будь-якому процесі завжди є винятки і знайдеться голова кмітлива, яка придумає, як тими винятками скористатися, як знайти якусь шпаринку для чогось. Ну, але ми повинні оцінювати загальне масове явище, а масове загальне, по прикладу тієї ж програми «Дія», ми бачимо величезну вигоду, зручність, і всі навколо в світі навіть не вірять, що це таке може бути, що не встаючи з дивану, ти через свій смартфон можеш зробити там майже всі операції, які стосуються з державою, і зареєструвати ФОП, і закрити ФОП, і здійснити податкові платежі, якщо вже про економіку. Зараз можна буде авто продавати, якщо я правильно зрозуміла, через, ну, тобто перереєструвати. Так, ми йдемо до того, що майже всі суспільні процеси будуть автоматизовані.
Ну, найбільше мені би хотілося цього в судових процесах, тому що, в принципі, якщо так подумати, мова програмування, ви вкладаєте туди в програму всі закони, законні, підзаконні акти України, і програма повинна автоматично приймати рішення. Так? Але біда в тому, що у нас закони розписані так, свідомо, писались так, що ви можете по-різному трактувати. Тому зараз, ну, якщо вже ми зайшли на цю тему від корупційного випадку, на тему таку трошки юридично, треба законодавство України привести до однозначності, щоб не було можливості трактувань різних одного явища, одного процесу в різних законах чи в різних кодексах. І тоді, в принципі, можна закласти всі законні законодавчі акти в програму, яка буде автоматично приймати рішення в залежності від того, хто правий, хто не правий. Програма автоматично видає судове рішення, правомірне. Я впевнений, що рано чи пізно ми також приблизно до чогось такого прийдемо. Звучить дуже-дуже, так знаєте, як якесь таке пророцтво з майбутнього. Побачимо, святкове, чи дійсно так буде, а от поки про реалії. Поруч із Сирією, Іраком та Афганістаном Україна опинилася серед найнебезпечніших для відвідування країн світу в наступному році. Результати нового щорічного дослідження публікує видання «Індепендент». Воно показує різні фактори життя та інформує про потенційні загрози в країнах світу. Рейтинг складають за 4 показниками – медичним, безпековим, кліматичним та таким, що впливає на ментальне здоров'я людини. Через повномасштабне вторгнення Росії наша країна другий рік поспіль демонструє надзвичайно високі ризики, пов'язані з безпекою життю і здоров'ю. Ось таке сусідство Україна поруч з Сирією, Іраком та Афганістаном. Ну, звісно, мабуть, воно не додає нам туристичного потоку. А взагалі-то, як ось такі рейтинги різного штибу, як вони впливають на інвестиції, на економіку, на бажання робити бізнес? Чи це бажання, воно вже, ну, якщо от є в наших підприємців з країни, то бізнес розвивається, а іноземці будуть на все це дивитися і думати, ні, краще я свої кошти не буду вкладати. От ви почали з туристів, безумовно, що туристи, ну, звертають увагу, точніше туристичні компанії, які потім рекомендують чи не рекомендують ту чи іншу країну до відвідування. Звичайно, що вони дивляться подібні рейтинги, тому що, ну, наприклад, якщо ви все-таки їдете в туристичну путівку через туристичну компанію, то вона бере на себе певну відповідальність. І будь-яка туристична компанія, вона не хоче брати на себе відповідальність за те, що вона відправила людину, чи ж тим більше сім'ю, та тим більше з дитиною, з дітьми, в якусь небезпечну країну. А те, що Україна зараз в такій компанії не зовсім хороші, це цілком логічно, тому що ми, ну, давайте подивимось на наше сьогоднішнє життя. Майже щодня, майже щоночі обстріли, причому всіх областей України. Ну, єдині дві області, які я не пам'ятаю, щоб туди були прильоти, це Закарпатська і, як не дивно, Чернівецька. Всі інші області України були і є, на жаль, під тією чи іншою ступінню обстрілів, ну, тобто безпечних повністю, безпечних з точки зору фізичної безпеки місць в Україні сьогодні не залишилось. Це з приводу туристів. З приводу інвесторів і людей, які хочуть вкладати гроші, тут трошки інакша ситуація. Тому що розумний інвестор, який схильний до ризиків, він навпаки шукає кризові країни, тому що він... Де дешевше. Абсолютно правильно, тому що він розуміє, що в цій країні кризовій зараз на всі активи мінімальні ціни, як у нас в Україні, на землю, на житлові приміщення, на промислові приміщення, мінімальні ціни. І ви за мінімальними цінами можете скупити активи в воюючій державі, рано чи пізно війна завершиться, весь світ на боці України, всі розуміють, що Україна виграє, і тоді той, хто вже оволодів активами, просто навіть сама вартість цих активів буде зростати, навіть якщо нічого не робити. Тому розумний інвестор, схильний до ризик, він навпаки йде в такі країни. І в принципі ми це вже частково бачимо і в аграрний сектор України, і в енергетичний, і в військово-промисловий комплекс вкладають навіть крупні світові компанії, і американські, і європейські. Тобто це говорить про те, перш за все, що всі впевнені в перемозі України, тому що в державу, яка перед ризиком програшу, ну, повірте, ви розумієте, ніхто вкладати не буде взагалі нічого. І тим більше не будуть допомагати, так як допомагають сьогодні Україні. Тобто у нас і в нашу перемогу всі вірять і всі в ній впевнені. А вже економічний процес після зникнення фактору фізичної небезпеки, ну, я не сумніваюсь, нас чекає справжній економічний бум.
Тепер тільки одне завдання, щоб цей економічний бум спрямувати не просто на відбудову зруйновану, це автоматично буде відбудовано, а спрямувати ще, крім всього іншого, на те, щоб наша економіка піднялась в рівні свого розвитку, щоб ми вийшли з країн четвертого світу, де ми зараз знаходимося, на країни першого світу. А це вже завдання складніше, ніж просто відбудувати мости, школи, лікарні, там, електромережі і так далі. Але все в наших руках. Пане Андрію, а після перемоги, от якщо повертаючись до теми туризму, чи буде, як на вашу думку, чи буде у нас популярний такий напрямок, як туризм, чи будемо ми його розвивати? І які саме, ви сказали, що нас чекає економічний бум, які саме сфери життя країни будуть найбільш такими економічно спроможними і від них буде найбільше віддачі? Ну, ви даєте такі в святкові вечори комплексні запитання, вже буду старатись відповідати на них. В рамках економічного буму у нас дійсно чекає ще й туристичний бум. Дуже проста причина. Люди з усього світу просто захочуть приїхати, подивитись на нас. Що ж таке Україна? Що це за такі українці, які перемогли монстра, який більший там в 30 разів по озброєнню, по деяких видах в 50 разів. Просто подивитись на нас, пощупати, потрогати, відвідати наші міста. В тому числі є таке поняття, як туризм критичний, коли люди захочуть заїхати в зруйновані міста. Як в свій час був через певний період часу туризм на Чорнобильську АЕС. Так, зараз дуже багато людей користувався дуже великим попитом серед іноземців. І є така категорія людей, які хочуть поїхати от в такі місця, де були такі катастрофічні події. Так, відвідати навіть просто от схід, південь України, там, де були руйнування. Але в цілому нас чекає дійсно і туристичний бум, щоб люди захочуть з усього світу зрозуміти, що це за українці, що це за народ такий міцний, непереможний. Ну, а за цим, знову ж таки, все залежить від нас, як ми спрямуємо оцей інтерес до України, який буде перших років 3-4 після нашої перемоги. Якщо ми ці 3-4 роки не використаємо максимально для інвестиційних цілей, таких серйозних, системних, для в тому числі туристичних цілей, щоб розкрити, показати свою країну всьому світові, далі вже через 5-6 років інтерес до України поступово буде спадати. От ви запитуєте, а куди ж будуть вкладати? Ну, перш за все, будуть вкладати в ті сфери, на яких швидко йде заробіток. Це енергетика, це аграрний сектор, це вже відбувається навіть під час війни. Я вам хочу нагадати, що Україна навіть під час війни підписала взагалі унікальну угоду з Сполученими Штатами Америки про будівництво 14 нових атомних блоків у нас в Україні. Більшість з них буде на існуючих станціях, але навіть планується будівництво 2-3 нових атомних станцій. Тобто атомна енергетика – це те, у що в Україну будуть вкладати дуже великі гроші. І американці зробили перший такий хід, і я впевнений, інші країни також цього захочуть. Чому? Тому що у нас є технології, саме головне. Ми знаємо як, ноу-хау, а це головне. Аграрний сектор завжди був, є і буде привабливим, український аграрний сектор. Тут єдине, що нам треба правильно побудувати ринок землі, як такий, тому що ринок землі може бути дуже різний. Він може бути на формування, грубо кажучи, там 100 тисяч невеликих фермерів, а може бути сформований так, що в інтересах там 10-15 крупних агрохолдингів. До речі, зараз українські аграрії намагаються трохи відтримувати другий етап земельної реформи і наводять свої аргументи. А давайте зараз ще поговоримо про те, без чого жоден туризм неможливий. Із аеропорту Бориспіль здійснив виліт Боїнг 777. Літак перегнали на зберігання до Франції на запит української авіакомпанії Skyline. Пасажирів чи вантажу на борту не було. Перегін був суто технічним. Як повідомили в прес-службі летовища, а це вже четвертий успішний виліт від початку повномасштабної війни. Там кажуть, такі польоти не лише сприяють тестуванню політики відновлення, але й є стратегічним кроком для українських авіакомпаній. Ця ініціатива відкриває шлях до відновлення регулярних рейсів, як тільки цього дозволить відповідна оцінка ризиків. Пане Андрію, так, от мене, наприклад, дуже потішила ця новина про виліт літака, хоча я й розуміла, що це літак не здійснював пасажирське перевезення, але, в принципі, якийсь певний натяк на тестування того, як це може бути, навіть в умовах того, що в нас тривають обстріли.
Я в цьому побачила. Ви побачили якийсь натяк в тому, що може відродитися авіаперевезення? Ну, це не просто натяк, це такий досить серйозний інформаційний удар по нашому ворогу. Ще не пройшло і 2 років від великого вторгнення, повномасштабного вторгнення, а Україна вже відновлює фактично авіаперевезення. Після того, як в середині цього року відновили морське перевезення, де наші Збройні Сили фактично силовим методом деблокували російську морську блокаду нашу. Тобто те, що ми відновлюємо авіаперевезення, ну, це дуже серйозний крок і з військової точки зору, і з інформаційної точки зору. І з економічної, мабуть, так, теж. Так, і з економічної. Це при тому, що цей технічний рейс зроблений з Києва, який кожен день майже, чи кожну ніч під обстрілами як ракет, так і шахедів. А я хочу нагадати, в нас є декілька аеропортів, ну, цивільних, я вже не кажу за військові, в більш безпечних відносно місцях Західної України, це і Львів, і теж Закарпаття в Ужгороді. Тобто, якщо вже з Києва злітають, то це вже сигнал, що з Західної України, з аеропортів, тим більше будуть рейси. Ну, я вам, не відкрию великий секрет, що військові рейси авіа все одно до України здійснювалися, тому що те передача масова і досить така динамічна передача важкого озброєння, вона без авіації була б неможлива просто. Просто це, ви про це не знаєте, ну, це закрита інформація. Так, це секретна інформація, цілком правильно, але всі ці авіаперевезення військові, вони здійснюються. Але те, що зроблено з Борисполя, з Києва, такий рейс, це перш за все спрямовано на сигнал. Сигнал і нашим партнерам, що Україна не стоїть на місці, вона відвоює свої позиції. І сигнал Росії, що не дивлячись на всі ваші, візьмемо Київ за 3 дні, а от Київ вже запускає літаки. Пане Андрію, ви знаєте, я б хотіла вас зараз запитати про те, як відновлення авіасполучення вплине на економіку, але це я вас запитаю в будній день на коді інформації. А зараз хочу вас запитати, ви самі вже скучили за от якимись там поїздками, за відпочинком, чи хотіли б подивитися вікно в ілюмінатор? Ну, поїздки в мене постійні по Україні в рамках волонтерської допомоги, яку ми робимо нашим фондом «Нова країна». Ну, ви, напевно, більше питаєте за кордон. Я за кордон навіть не думаю, в мене навіть думки такої немає, хоча є всі можливості процедурні там їхати за кордон, але я навіть метр не переступлю від українського кордону. Це позиція. Ми вам дякуємо за це, пане Андрію. Це принципово. На тлі всіх скандалів, які відбуваються з перетином кордону, це просто приємно чути, мед для вух. Ну так, ну я вважаю, що інакше не можна зараз поступати, але в межах України я там більше на колесах, ніж там в якомусь місці знаходжусь, але те, що ви запитуєте, напевно, за кордон, звичайно, що в нас є ностальгія за тим, щоб вільно подорожувати з різною метою, з діловою, з науковою. Я в основному за кордон їздив там на якісь наукові конференції, форуми, тобто така мета поїздки, знаєте, наукова якась там конференція. Але ми хочемо знову вільно пересуватись, перш за все. Тобто ваше питання стосується можливості вільно пересуватись і в Україні, і за межі України. Ні, я навіть, знаєте, я не в плані там можливості пересуватися, а просто от з людської сторони. От, чи хочеться, чи ні, чи немає, навіть такого бажання не виникає. Хочеться, але тільки після нашої перемоги. От буде перемога, тоді зразу нам всім все захочеться миттєво. Я думаю, що ми, по-перше, святкувати будемо дуже гарно, гаряче і довго, а потім нам захочеться, як з усього світу захочуть подивитись на нас, а ми захочемо також поїхати у весь світ і самі розказати про себе. От це ми, от такі українці, це от ми Росію наказали за ту агресію, яку вона вирішила робити у 21 столітті. Ви знаєте, пане Андрію, я також дуже чекаю цей момент уже, коли ми переможемо, тому що я про нього мрію. Я думаю, як кожен українець мріє про нього щодня. Я коли була в Херсоні, говорила з херсонцями місцевими, і вони розповідали, як прийшла до них деокупація, як це виглядало, який це був день. І вони просто розповідали, що люди буквально виходили на вулиці один до одного, обіймали, вітали Збройні Сили України, столи буквально ставили на вулиці і святкували прямо там. От, тому я думаю, що... Такою буде вся Україна скоро. Я думаю, що в наступному році, дай Бог, такий день прийде на всю територію України і до кожного міста, де зараз ворог чинить свої злочини і свої вірші.
Так, давайте відсвяткуємо 100-річчя створення Радянського Союзу його остаточним розвалом. Остаточним і безповоротним. Це був б гарний привід відсвяткувати ту страшну дату. Бо всі ми пам'ятаємо, що почалося для України після того, як її фактично окупували радянські війська, скільки було вбито, замордовано людей під різними приводами. Так, і як потім ще Друга світова війна пройшлася по нашій землі. Ну, тобто це страшні часи, про які ми пам'ятаємо, і зараз просто ми якби теж переживаємо страшні часи, трохи в іншій, трохи з іншого боку, так, з іншого ракурсу, але тим не менш. Ну от, а якщо говорити про відновлення авіасполучення, ви вже сказали, що в західних регіонах це буде простіше. А наскільки це взагалі, ну от, економічно було б доцільно, наприклад, десь у Львові чи в Ужгороді відновити авіаперевезення? Зараз в умовах, коли в нас все ще є часткова блокада і морських шляхів, можливості, в всякому разі, ми не маємо зараз можливості в тих об'ємах продавати продукцію, яка йшла морським шляхом. Є обмеження залізницею, тому що залізниця – це чіткі координати, чіткий час руху і легше в неї, грубо кажучи, легше попасти. Так, той транспортний засіб. Будь-які методи, навіть авіаційні, навіть які набагато дорожчі. Але те, що називається критичний імпорт до нас, зокрема озброєння і тих необхідних матеріалів, які нам потрібні, і критичний експорт наш, так, за кордон, навіть тут деякою мірою треба закривати очі на вартість авіаперевезення, а головне, щоб цей процес був, тому що це є відновлення життя. Це і відновлення повноцінного життя. Авіація, вона – це одна з таких рис. Якщо б ми ще зараз запускали, там, грубо кажучи, якийсь український супутник в космічний простір, ну це ще один цвях в домовину тої країни-агресору Російської Федерації, яка вже майже нічого не запускає, тому що немає комплектуючих під санкцією і тому подібне. Тому будь-який такий позитивний факт зі сторони України, коли ми відновлюємо те, що раніше було заблоковано 22-й рік, там більшу частину 23-го року, і зараз ми відновлюємо і морський шлях, і авіашлях, це дуже хороший сигнал, і це сигнал для наших Збройних сил України, що вони борються і дають результат. Вони дають конкретний масштабний результат, який, ну, це не дрібниці. Дрібниці – це перетнути кордон на машині там кудись, оце дрібниця. А коли вже відновлюється авіасполучення, так чи інакше, навіть якщо воно буде тільки вантажне, не пасажирське, це все одно дуже хороша тенденція, дуже хороший сигнал і внутрішній, і для наших зовнішніх партнерів, що Україну далі треба ще більше підтримувати, тому що, дивіться, Україна не стоїть на місці, вона постійно робить маленькі і не дуже маленькі перемоги. Знаєте, тут для мене от з таким дивовижним прикладом є Ізраїль, тому що країна, яка фактично постійно живе під обстрілами, і от навіть коли в них стався оцей масштабний терористичний напад на них, так, були в них певні збої, скасовували авіарейси, але в принципі країна, ну, здається, не закривала свій повітряний простір. Як їм це вдається? Для мене це просто дивовижно. Тобто вони якось вираховують, ну, там, час підльоту, ну, там, можливо, там, на певний час закривають авіарейси, їх затримують, але все одно вони не зупиняють цю галузь. Ну, в них є ефективна система, яка називається «Купол», але в Україні ми не можемо в таких, скажімо, масштабах її використати по одній простій причині. Ізраїль – дуже маленька країна. І накрити куполом, ну, принаймні, все, що стосується аеропортів, там, міст з аеропортами, технічно це можна. Накрити величезну Україну куполами неможливо, їх просто нема в такій кількості ні в Ізраїлю, ні в інших країн. Тому в нас ситуація зовсім інша, але при тому всьому, що ви правильно зробили аналогію з Ізраїлем, та ж Сирія, той же Ірак, той же Іран, так, вони ніби, ну, постійно в стані якоїсь війни, конфлікту з кимось, але авіація літає, так. Чому у нас припинили? Цілком правильно. От, перш за все, з міркувань безпеки. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, 24 лютого 22-го року одні з ключових атак Росії, російської армії, були саме на аеропорти. Це і на Бориспіль, це і на Староконстянтині в Хмельницькій області, ну, на всі аеропорти, і у Львові в тому числі. Тобто вони зробили один з акцентів своєї атаки саме на авіапростір і на наші аеропорти. Тому з міркувань безпеки цілком логічно треба було, ну, убезпечити і людей, і вантажі. Ну, але ж тоді в нас і ППО такого посиленого, і ППО, абсолютно правильно ви кажете, і не було в нас таких можливостей захисту. Зараз через те, що в нас можливості захисту набагато краще, от по цій причині ми і запускали
запустили Україна демонстративно, дуже гарно і дуже правильно запустили літак з Борисполя. Це означає, що ми впевнені в Збройних силах України, перш за все, в нашій системі протиповітряної оборони. І ну, я впевнений, що зразу пасажирських не буде, будуть вантажні перевезення, але чим більше літаків будуть як злітати, так і приземлятись на українські аеропорти, неважливо які. Київ, Львів, Ужгород, неважливо які. Ті ж Чернівці, я згадував, що Закарпатська, як не дивно, Чернівецької області ще не були під обстрілами. Тобто, чим більше буде авіарейсів в Україну і з України, тим це краще, тому що це, знову ж таки, підтвердження того, що життя в Україні відновлюється. І от давайте ще про деякі перемоги. Британське видання «Економіст» опублікувало передсвяткову обкладинку з найпопулярнішими темами року. На одному зображенні помістилися новини від арешту Трампа до прем'єри фільму «Барбі». Також видання обирає країну, яка впродовж року показала найбільші зміни найкраще. Цього року перше місце віддали Греції. Після величезної боргової кризи цій країні вдалося очолити рейтинг економік світу, які досягли найбільших успіхів у 2023 році. Друге місце посіла Польща за збільшення оборонного бюджету до 3% ВВП та зміну правлячої партії. Третє віддали Бразилії за зміну режиму Болсонару. Україну теж згадали першою серед країн, які варті визнання за боротьбу з автократичними сусідами. Ось така в нас перемога від The Economist. Боротьба з автократичними сусідами. Пане Андрію, в цій номінації ми отримали Оскар. Ну так, ще треба при цьому врахувати, що в нас сусід, який там десятки разів переважав на час великого вторгнення наші збройні сили і по кількості озброєння, і по кількості живої сили, там це перевага не в 2-3 рази, це перевага там 20, 30, 50 разів по різних напрямках військової справи. Тобто це, ну вибачте, це не до порівняння проблем, які має, наприклад, той же Ізраїль. Так, терористична організація «Хамас» – це, звичайно, зло, так, але це зовсім не той масштаб, що Росія проти нас. Але боротьба з будь-якими, як в рейтингу, автократичними режимами, терористичними фактично режимами. Росію вже дехто навіть визнає просто терористичною державою як такою, тобто не організація окрема терористична, а вже вся терористична держава Російська Федерація. От коли її масово визнають на міжнародному рівні такою, от тоді і допомога Україні, і санкції проти самої Росії будуть набагато ну, кращі, масштабніші і дієвіші. Але навіть зараз ми повинні тільки дякувати нашим партнерам за те, що вони не залишили Україну наодинці з цим дуже переважаючим ворогом, тому що без цієї допомоги нам вистояти було б надзвичайно важко, практично неможливо. Тому і героїзм наших воїнів, Збройних сил України, вправність дій Збройних сил України, нашого Генштабу, і зовнішня допомога – оце ті інгредієнти, з яких і зараз ну, кується фактично наша українська перемога, в якій, я думаю, ми ніхто не сумнівається. Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо. На жаль, ця година добігає вже кінця. Ми вам бажаємо гарного Різдва. Свят вечора і смачної куті сьогодні. Дякуємо вам величезне. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. І ми ж дякуємо нашим глядачам, що були разом з нами в цей святковий день і святковий вечір в проєкті «Вікенд». Дізнавайтесь в нашому ефірі ще більше оперативних звісток, інсайдів і зашкварів. Все, що підірвало мережу і залетіло в рек. Все, що не залишить вас байдужими. Для вас працювали моя колега Олександра Ширко та я, Ірина Доля. До зустрічі в проєкті «Вікенд» вже у новому 2024 році.